А що це таке, розкажіть? А хто її строїв? Мама нам чуть-чуть допомагала. Он до Вітя. Привіт! І Кирилко тоді спав. Хлопчики та дівчата, добрий день! Кирилко тоді спав. Він нам не допомагав. Ну він хотів нам допомогти. Ось ми тут сидимо, наше тут сидіння. І ось ось наша картинка. Тільки трошки порвалася. А що це таке? Де комбайн? Ось ось трактор, ось тюки. Тюкуля, ось він збирає мокроту. Ось тут ове сухе. А тут ове комбайн. Цю траву якусь. Де трактор? Де трактор, Кирил? Трава! Трактор. Трактор. Левер луговий. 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 Це таку хатинку ми побудували разом з дітками. Чина луговая. Чина луговая. Ліпили? З чого було, да? Да. Ось ось така, типа, як вішалка. Це коли літочку ми зробили. Мама, це по ній можна карабкатись на кришу. А на кришу нам? Ніжа. Бо криша може. А тут погано коло вашу їхала буде, ціла купа. Це не погано. Це поганки. А що це? Печериці. Це печериці? Так. Да. Да? Ну, то назбираєте їх. Та й... Дивись, скільки. І ось оцього є. Бабки. Ні. Всім махайте пока. А зачем? Пока-пока. Підписуйтесь. Лайкайте, дизлайкайте.